Hello, everyone! Шановні батьки та дорогі мої п'ятикласники! Розпочинаємо черговий відеоурок англійської мови. Сьогодні урок присвячений двом темам – погода і одяг. Протягом останніх двох уроків ми детально повторили лексику до теми «погода». А зараз я пропоную вам пригадати слова, що позначать в англійській мові предмети одягу. Також ви можете використати пам'ятки, які я роздавала під час уроків у школі. Повторюйте слова за мною. Для кращого запам'ятовування я рекомендую переглянути відео кілька раз. Shorts. T-shirt. Shirt. Suit. Blouse. Dress. Skirt. Jeans. Trousers. Tracksuit. Pullover. Sweater. Pajamas. Swimming suit. Tie. Bow tie. Belt. Shoes. Trainers. Boots. Sandals. Slippers. Jacket. Coat. Raincoat. Hat. Cap. Scarf. Mittens. Gloves. Necklace. Earrings. Handbag. Umbrella. Put on. Put off. Where? Чудово! Я думаю, що всім вдалося пригадати раніше вивчені слова та дізнатися нові. А зараз перейдемо до виконання практичних вправ. Виконайте вправу 5А на сторінці 161. Потрібно відгадати загадки. У деяких реченнях можлива більше, ніж одна правильна відповідь. Фото виконаної вправи надішліть особистим повідомленням у Viber. Запишіть число «Класна робота». Wednesday, the 8th of April,
Classwork. Exercise 5A, page 161. Solve the riddles. More than one answer is possible. You wear them on your feet in winter. You put it on your head. You wear them when you sleep. Girls wear it on the beach. You put it around your neck. You wear them on your feet at home. Також я пропоную заповнити вам табличку, який одяг ви носите в яку погоду. Фото заповненої таблички надішліть особистим повідомленням у Viber. На цьому наш урок завершено. Дякую всім за роботу. До нових зустрічей. Goodbye! Також я хочу нагадати вам, що текстову версію нашого уроку без аудіосупровіду ви можете знайти за посиланням в описі відео, що знаходиться внизу.